Це є окрема юридична структура, бо часто говорять, що воно, що ми там управляємо ними повністю і робимо, да, вона в оперативному управлінні, але є, ми працюємо відповідно до статуту, відповідно того, що ми є державні чиновники, фінансову господарську діяльність, ми не маємо права входити і виходити. На сьогодні підприємство має певні складності. Впродовж всіх періодів на підприємстві, підприємство відповідно до статуту утворено з метою підприємницької діяльності, згідно з ним передбачено отримання прибутку від реалізації товарів. В структурі підприємства є мережа аптек, є центральні районні аптеки, є міські, є аптечки, є філії і є пункти реалізації. В структурі на сьогодні, тобто мало 167 точок, на сьогодні місць провадження 157 точок реалізації, 83 аптеки, 83 аптечних пункти. Як ці, де вони розташовані і де вони є? Значить, в містах обласного значення 42 точки було реалізації, 125 точок в районі. Ну і десь близько 400 пунктів продажу, чи як там реалізації, це знаходилося у фельдшер-акушерських пунктах. Сама структура має аптечний склад, 76 з них, 50% це знаходиться в орендованих приміщеннях, а решта не в орендованих приміщеннях. За останні роки структура мінялася, неодноразово були комісії обласної ради, був останній аудит, який перевіряв діяльність Полтавафарм фінанси з 1.01 по 31.11, але він закінчився в 2020 році. Товарообіг був, по крайній мірі, становив у 2019 році 374 мільйони, у 2018 – 474 мільйони, зменшився на 21%.